У приміщенні Вірменського культурного центру в Вардуї відкрилася виставка, присвячена 400-річчю вірменського книгодрукування в Україні. Там, зокрема, презентували перший україно-вірменський словник, виданий у Вірменії. Виставка триватиме з 17 по 31 жовтня, тому усі бажаючі мають достатньо часу, аби відвідати культурний центр на вулиці Леваневського, 13. А які ще цікаві експонати можна побачити? Про все це Анастасія Фесюра. На виставці під назвою «Вірменська спадщина України» представлені експонати, які своїм корінням сягають 10 століття. Спадщина, яку створили вірмени протягом століть на українських землях, є цікава та різноманітна. Але передусім виставка у Дніпрі присвячена 400-річчю вірменського книгодрукування в Україні. Армянський язик став 18-м язиком, на якому напечатані книги по методу Гутенберга. З учетом того, що в світі більше 2000 язиків, 18-те місце – це от не самое слабое место. Мы очень рады, что такая выставка в Днепре все-таки состоялась. И надеемся, что она даст людям как бы возможность быть более толерантными друг к другу, более терпимыми в некоторых местах и понимать друг друга, что мы одинаковые по сути. Презентував експонати, книги, репродукції та скульптури голова Комітету з питань історико-культурної спадщини Спілки вірмен України Давид Давтян. Він сподівається, що виставка проллє світло на історію вірмен, які проживають саме на території України. Адже велику кількість цінних експонатів Національна спілка так і не зможе повернути до себе. Те, що ми сьогодні маємо, це, по суті, фотокопії, або репродукції, або книг, або ікон. Ті ж самі армянські Євангелія, вони теж частично есть на территории Украины, частично они вывезены. Что-то оказалось в Национальной галерее Польши, что-то вообще в частных коллекциях разошлось. Какие-то храмы были разрушены, какие-то мы сегодня восстанавливаем. Но однозначно можем сказать, что мы можем об этом говорить, показывать и рассказывать. Експонати, представлені на виставці, відображають не лише просвітницьку діяльність вірмен України, а й різноманіття народного мистецтва. Андрій Лавердян – спадкоємний ткач килимів. Його килим із напівдорогоцінних каменів організатори та відвідувачі виставки визнали одним із найцікавіших. В один прекрасний день я подумав про те, що, в принципі, ткацька техніка сама по собі дуже складна і потребує багато часу для того, щоб створити ковер. Вот. А матеріал, з якого робляться, не всегда такой дорогой. И чтобы сбалансировать это, я решил попробовать ткацкой техникой сделать из дорогого материала. Таким образом, сделать максимально интересную работу и при этом из дорогого материала. Не менш цікаві експонати – залізні статуї та бюсти. Роботи відомого скульптора з Кам'янського Гарніка Хачатряна. Чорний метал у мистецтві майже не використовується. До того ж, багато хто думає, буцімто Гарнік використовував лиття. Однак це електродугове зварювання, хоча й з родзинкою. Я не мог нормально варити, і вийшло з цими дирками. Вот, и я решил всю работу вот это спалить дырками, чтобы как будто это специально. То есть дефект использовал как эффект. Анастасія Фесюра, Анастасія Міщенко, Максим Бодриченко. Новини 9 каналу.